У Грузії, поблизу військової бази в селі Дісвелі, розбився штурмовик Су-25. Цей інцидент стався під час планових військових навчань з авіаційною складовою. Літак, що зазнав аварії, перед польотом успішно пройшов технічний огляд. Міністерство оборони Грузії повідомило, що під час аварії загинув льотчик сил оборони Кахабер Зурабашвілі. Його тіло було знайдено та доправлено до моргу. Трагічний інцидент сколихнув усю країну, адже це відбулося під час рутинних навчань, де всі процедури були виконані відповідно до вимог. На місці катастрофи літакасу Су-25 всю ніч тривали слідчі дії на площі кілька гектарів. У Міністерстві оборони Грузії повідомили, що вже ідентифіковано частини літака та знайдено чорну скриньку. Тіло пілота доправлено до моргу для подальшого розслідування причин трагедії. У зв'язку з інцидентом розпочато розслідування за фактом порушення правил безпеки під час польоту військового літака. Попередні дані розслідування свідчать про те, що літак перед польотом пройшов повну перевірку відповідно до вимог технічної документації. Також була проведена передпольотна підготовка та дотримано всіх процедур, передбачених регламентом. Нагадаємо, що у 2020 році у Грузії розпочали програму модернізації штурмовиків Су 25 Угода передбачала модернізацію та капітальний ремонт літаків, що є важливим кроком у відновленні авіаційної потужності країни. Міністерство оборони Грузії активно працює над модернізацією повітряних сил, включаючи відновлення та модернізацію штурмовиків Су-25 гелікоптерів Ми 24 та ЮЕЧ 1 У 2021 році чотири модернізовані штурмовики Су-25 успішно пройшли випробування в Грузії. Станом на 2021 рік на балансі країни перебувало 13 штурмовиків Су-25, включаючи модифікації Су-25КМ та Су-25УБ. Ця модернізація дозволяє Грузії підтримувати свою обороноздатність на високому рівні та забезпечувати ефективну підтримку наземних операцій. Міністерство оборони Грузії наголошує на важливості модернізації та оновлення військової техніки для забезпечення безпеки країни. Відновлення та вдосконалення штурмовиків Су-25 є частиною стратегічного плану щодо зміцнення повітряних сил Грузії. Це дозволяє країні бути готовою до викликів, що стоять перед нею, та ефективно реагувати на будь які загрози. Сучасні бойові дії вимагають високотехнологічного обладнання та кваліфікованого персоналу. Тому модернізація авіаційної техніки є важливим аспектом у забезпеченні боєздатності Збройних сил. Важливо зазначити, що модернізовані літаки мають підвищену ефективність та надійність, що є критичним у бойових умовах. Крім штурмовиків Су 25 Міністерство оборони Грузії також працює над модернізацією інших авіаційних платформ. Це включає відновлення гелікоптерів Ми-24, які є важливим елементом у забезпеченні повітряної підтримки наземних операцій, та гелікоптерів uh 1 які використовуються для різноманітних завдань, включаючи медичну евакуацію та транспортні операції. Модернізація військової техніки є частиною комплексного підходу до зміцнення обороноздатності країни. Це включає не лише оновлення авіаційних платформ. Але й навчання персоналу, вдосконалення тактики та стратегії ведення бойових дій. Міністерство оборони Грузії активно працює над цими напрямками, щоб забезпечити максимально ефективне використання наявних ресурсів. Таким чином, трагічний інцидент з літаком Су 25 підкреслює важливість безпеки під час польотів та необхідність постійного вдосконалення техніки та процедур. Міністерство оборони Грузії продовжує роботу над підвищенням безпеки польотів та модернізацією авіаційної техніки, щоб забезпечити надійну оборону країни та захист її громадян. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!